В Росії затримали одного з організаторів теракту у петербурзькому метро. Підозрюваний – 27-річний виходець Центральної Азії Аброр Азимов. В ФСБ певні, саме він готував терориста-смертника Джалілова. Нагадаю, 3 квітня у Петербурзі між станціями Сінна площа та Технологічний інститут прогримів вибух, загинули 15 людей. Відтоді силовики затримали 8 підозрюваних у причетності до теракту.